Пом'якшення карантину вплинуло на активність депутатів обласної ради. На 23-ю сесію вони винесли 111 питань. Усі попередньо розглянули на президії. Насамперед вислухали сапера-учасника АТО Юрія Радченка, який збирає гроші на апарат для онкохворої доньки. Проблема в тому, що в нашій обласній дитячій лікарні немає обладнання для високодозної хіміотерапії. Цією проблемою приходиться нам їздити до Ахматиту, Київська обласна лікарня, там, де є ця апаратура. Я хотів би просити вас про розгляд питання про придбання апаратури для високодозної хіміотерапії і хоча б на даний час створення блок-палати для високодозної хімії. Депутати зазначили, що це питання потребує значних витрат. Це треба навчання персоналу провести, це треба робити дуже комплексні заходи. Є пропозиція розглянути це питання додатково на комісії профільній. Деякі члени президії пропонували надати на апарат суму з коштів, виділених на боротьбу з коронавірусом. Ми виділили на минулій сесії більше 117 мільйонів гривень на боротьбу з COVID-19. Ці гроші не використані, там використана 10-та частина цих грошей. У результаті вирішили, що це обладнання слугуватиме Чернігівщині в майбутньому. Тому внесли до порядку денного сесії пропозицію виділити 5 мільйонів гривень на купівлю апаратури для високодозної хіміотерапії. Давайте включаємо, а потім... Давайте. Також на сесію винесли скандальні питання, що вже обговорювалися у ЗМІ. Зокрема, про облаштування проїзду територією облради до Довгобуду, який нібито має бути офісним центром, на перехресті вулиць Київської та П'ятницької. А також питання про будівництво та обслуговування будівель торгівлі за 14 адресами по всій області, в яких раніше розміщувалися аптеки мережі «Ліки України». За ці проекти рішень проголосували пакетом. Згідно з Земельним кодексом України, головою постійної комісії з питань АПК Віктором Павловичем Кіяновським на розгляд внесено 20 питань. Щоб не зачитувати назви усіх цих питань, які є в орієнтовному порядку денному сесії, пропоную, якщо у членів президії є запитання, задати їх Віктору Павловичу. Приймаємо. Розглянули питання, які стосувалися природозаповідних територій. Тепер за них відповідатимуть місцеві громади. Якщо це заповідні, природозаповідні території знаходяться на території відповідних громад, наразі зараз районних рад, то запропонувати їм ініціювати створення таких природозаповідних територій на своїх територіях. Якщо вони, Катерина Вікторівна, це будуть ініціювати, то вони будуть нести відповідальність за їх охорону і за їх функціонування. Також депутати хотіли зняти з порядку денного всі питання, які стосувалися приватизації комунального майна. Однак голосів їм забракло. Окрім цього, на сесію винесли низку питань, що стосуються поділу лісів та їх землеустрою.